подруженька. Привіт, подруженька. В цей чудовий сонячний день я запрошую тебе прогулятися зі мною, з моїми малими, вигуляти моїх малих і просто подихати свіжим повітрям. Насправді сонце світить, але не гріє, і такий вітерець досить холодненький і пронизливий. Але все ж таки не будемо відкладати нашу прогулянку, та ще й подивимося, що тут навколо є. Фріда, звісно, набігалася, навіть зустріла тут собі нових друзів. Два таких маленьких, пухнастеньких, карликових шпиця. Ось, це ж бачиш, трактор. Насправді, я їх вивезла для того, щоб вони не тільки побігали, оце бачиш, на стролери я їх катаю, не тільки, щоб побігали, а й зробили свої собачі справи. І що ти думаєш, висралися? Ні, вони не висралися, вони були зайняті всім, чим тільки можна було зайняти бути. Але в туалета так і не сходили. І повезли все це добро додому. В лоточка. А я, відверто кажучи, змерзла. Не дивлячись на те, що з малою треба було досить швиденько пересуватися, змерзла, і за вітром в мене навіть голова розболілася, тому що це вітерець такий, як його звуть, я й забула назву. Він такий, якщо ти людина метеозалежна, то ти теж будеш відчувати в повітряну погоду головний біль. І той головний біль, він, сука, такий докучливий, він жодною таблеткою не знаєш, як його то прибрати. У мене ще дротоверин, який з України залишився, і він не допомагає, і ібупрофен не допомагає. А щоб якісь сильніші таблетки приймати, да, приймати знеболююче, то треба мати рецепт, щоб тобі його продали в аптеці. Просто так тут таблетки ти ніякі не візьмеш. Можеш тільки взяти вітаміни, і то не всі, то зазвичай вітаміни в інтернетах або в спеціалізованих таких магазинчиках купляють. А якщо по таблетки приходиш, то тобі ніякі такі серйозні знеболюючі не нададуть. А якщо до шпиталя прийдеш, то, звісно, треба йти до лікаря, лікар на обстеження, і не поясниш, що в тебе голова болить просто від того, що на погоду, що ти є метеозалежна людина, яка реагує на всі погодні умови, на всі погодні зміни. Це місто дуже гарно весно. Тут все квітне, і сакура квітне, і взагалі багато дуже таких квіточок, і навіть бачиш, то водичка, то штучне озерце, там навіть можна лотоси побачити такі, вони теж квітнуть. А зараз як ото майже весна, за вікном майже весна. А я навіть бачу на деяких деревах, бачила, зустріла, що є вже такі бруньки, з'являються перші бруньки, але все ж таки до весни ще далечко. Що тобі казати, подружка? Ти сама знаєш, що лютий місяць, він такий оманливий. Якщо тобі здається, що вже там тепла погода і сонечко таке світить, все одно одягайся тепліше, особливо якщо просто йдеш гуляти. Треба одягатися тепліше. А після обіду і в мене був вільний час, коли я приїхала сюди з малими погуляти, вигуляти їх по світленькому, щоб не вночі лазити і не рано пораненько. Бо рано пораненько, хоча вже сонечко і встає, вже світленько так, але все одно, то не гульба, то чисто так, ото, щоб малі пробзділися. А це після обіду. Що я скажу, після обіду тут багато, як їх називають, ті, що собачок вигулюють, не догі-сітери, хто доглядає собак, коли віддають господарі. Також просто господарі з собачками за своїми гуляють. І багато-багато стареньких людей туди-сюди ходять, теж свіжим повітрям дихають. Оце, бачиш, така хатинка, будівля стоїть. Тут, якщо зайти внутрь, там проводяться різноманітні ексгібішени,
такі як виставочні холи, іноді там арт виставляють, іноді фотографії, скульптурки. Кожен раз експозиція змінюється. Цього разу я не зайшла, тому що мене просто з песиками б не пустили. Навіть якщо б мої песики посаджила б я їх в стролера, все одно б мене туди не пустили б з ними. В тому році навесні я була вже в цьому парку. Тут також є таке невелике... Оце шпіце, з якими потоваришчувала моя Фрідочка. Вони теж маленькі, невеличкі, але дуже пухнастенькі. Там дівчинка вигулювала відразу два шпиця. Ми не спілкувалися, то більше наші собачки винюхували один одного. Це ми вибігли на таку галявинку, а як виявилося, що на цій галявинці з собацями бігати не можна. Там потім я вже побачила, з іншого боку стоїть така розтяжка, на якій написано, що сюди з собачками заборонено. Але ж я цього не знала, бо розтяжка вона тільки з надписом бачно і видко з того боку, а з цього нічого не було, то ми як тут дві дурепи із третьою дурепою на руцях забігли сюди, а потім так перебігли, прочитали, і бачиш, я ж не помітила, що думаю, що так моя мала так якось так наче кульгає, а там просто воно таке суха трава і покриття таке дурбецеле якесь. Сара в мене то окрема дівча, бачиш, тут вона наче швиденька. Потім вона в мене дуже любить прядати, стрибати, прядати, бігати якось так, як Фріда, вона ні. А от дивись, що вона зараз захоче. Я не знаю, це відео в мене тут є чи ні. А, де, так. Оце в неї дурна тема, я кажу, ну куди ти стрибаєш, ти ж мала геть. Ти ж мала, куди ти стрибаєш? Але вона дуже мене любить то прядати на різні то стільці, на все то таке. Як побачиш щось таке, що там, куди можна запрядати, то вона туди і буде прядати. Відверто кажучи, вся наша прогулянка цим парком зайняла приблизно 40 хвилин. 40 хвилин. Можна сказати, я довше шукала місце, де припаркуватися. Чекала на місце для паркування. Ну, тому що прохолодно. От, тому ми поспішали вже додому. Трошечки, я зовсім трошечки тут познімала. Ну що, друженька, що подруженька, дуже дякую тобі, що ти прогулялася трошечки з нами. І зустрінемося в наступному відосику. Люблю тебе. Скоро весна.